Допомогти сім'ям політичних бранців Кремля та не дати зникнути кримсько-татарським медіа через брак грошей. Про таке йшлося на засіданні виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар у Києві. Говорили також про становище найбільшої 100-тисячної діаспори кримських татар в Узбекистані та будівництво мечеті в Генічеську. Подробиці далі в сюжеті. Традиційно з Дуа стартувало у Києві 12-те засідання виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар під головуванням голови меджлісу Рефата Чубарова. Тілімізden aç ya Rabbim, тілімізden fikirlerini açık ve dürüst samimi şekilde iletsin ya Rabbim. Lillahi Teala'l-Fatiha. У центрі уваги Конгресу доля політичних бранців Кремля. Їхня кількість, за даними організації «Кримсос», вже сягнула 96. Емір Осеїн Куку, Муслім Алієв, Едем Смаїлов, Сервер Мустафаєв – вони, як і багато інших, для окупаційної влади Криму – терористи. Через підозру участі в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Український уряд хоче допомогти їхнім сім'ям. Для цього у бюджеті навіть знайшли 96 мільйонів гривень. Але отримати їх сім'ї не можуть, бо бракує закону, який чітко визначав би, кого вважати політичним бранцем. Ухвалити його депутати не можуть вже рік. Гроші виділено, але відповідного закону немає. Щоб їх виплатити, нам потрібно створити комісію. В Україні немає закону про політичних в'язнів, тому дуже складно вживати будь-які заходи з надання соціальної допомоги. Людей така ситуація дратує, каже Рефат Чубаров. Обіцяє вже з вересня ініціювати роботу над законом. Перше, що в ньому треба прописати, це категорії політичних в'язнів. Бо у нас є дійсно політв'язні, тобто люди, які на тимчасово окупованих територіях кинуті в слідчі ізолятори або вже в тюрми, тобто це громадяни України. У нас є люди, яких вихопили або перехопили на території третіх країн, і вони сидять в тюрмах російських. Поради, як не стати політичним бранцем Кремля, дав президент Асоціації кримських татар Канади Рустем Ірсай. Хоч визнає, у Криму під російською окупацією небезпека чатує на кожного. К сожалению, никто не застрахован. Российская власть, с одной стороны, предсказуема, с другой стороны, нет. Сегодня идут обыски значит, в домах так называемых, в домах активистов крымско-татарских. Завтра там дела Хизбут Тахрир, послезавтра просто человек, который не имеет отношения ни к чему, как бы, да, рядовой гражданин может просто исчезнуть. Никто не застрахован. Поэтому, естественно, бдительность соседей, бдительность родственников, бдительность самого человека. Новий президент – старі проблеми. На останньому Всесвітньому конгресі кримських татар говорили про становище майже 100 тисяч кримських татар в Узбекистані. Делегати розповідають, обраний в кінці 2016-го глава держави Шавкат Мірзійоєв веде проросійську політику, тому торкатися політичних питань кримські татари там просто бояться. Люди бояться об'єднуватися навколо тих питань, які хтось може вважати політичними питаннями. Отже, вони там тільки можуть собі дозволити збиратися, пісні, танці, таке те, що називається такою культурою. Говорили на конгресі про проблеми, з якими стикаються кримські татари Херсонської області. Тут прагнуть зберегти рідну мову, та для цього бракує підручників. Это есть проблемы с учебниками, это проблемы с методической литературой. Так как мы остались уже отрезанными от Крыма, все это изготавливалось в Крыму. Есть такая проблема, и это проблема общая, национальная. На конгрес також прибули представники з Литви, найменшої, але найстарішої діаспори кримських татар. Кажуть, попри незначну кількість, їхній голос влада Литви чує. И я считаю, что через нас можно продвигать многие вопросы, которые являются животрепещущими для крымско-татарского народа, потому что наш голос в Литве слышим. Говорити про проблеми кримсько-татарського народу через екрани телевізорів сьогодні стало важче. Кримсько-татарським медіа бракує фінансової підтримки від держави. Утримання ЗМІ взяли на себе бізнесмени і меджліс. Кризис финансовый есть, да, потому что пришлось, допустим, от редакции пришлось переехать в Киев. Вот, там работа была поставлена, там уже какие-то и спонсорская поддержка была, рекламная какая-то вливание. Вот, учитывая обстоятельства, реалии какие-то, да, людям пришлось вставать на новый рейс. У
Упродовж 8 годин Конгресу учасники встигли обговорити питання внесення змін до Конституції, що стосуються національно-територіальної автономії, будівництва нових мечетей у Геніческу, а також законопроект про вивчення у російських школах рідних мов, серед яких кримсько-татарська. Вона насправді перестала бути обов'язковою у Криму. Тетяна Солій, Ислам Пінка, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.